Далі ми поговоримо про конкретний випадок того, як вдалося відстежити кошти російського мільярдера Шелкова. Про нього згадували. Михайло такий є. Чоловік, апеляційний суд, точніше як, апеляційна палата Вищого антикорсуду задовольнила скаргу Мін'юсту і конфіскувала українські активи цього російського мільярдера. Як це вдалося? Далі довідуємося. Юрист громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Вадим Валько з нами на зв'язку. Пане Вадиму, мої вітання. Вітаю. Скажіть, будь ласка, все, поставлена крапка, гроші цього москаля забрали і підуть вони на користь держави, чи все-таки ще може щось піти не так в українських судах? Ну, в українських судах історія завершена, рішення в Верховний суд не оскаржується, тобто це рішення остаточне, оскарження не підлягає. Якщо ми говоримо про українську юрисдикцію, всі активи Михайла Шелкова, які були конфісковані рішенням суду, вони перейшли у власність держави з дня проголошення цього рішення. Залишається у нього ще можливість оскаржувати в Європейський суд з прав людини, але це історія на роки, знову ж, і ну, юридичних підстав насправді дуже мало, і шанси повернути там ці активи в Михайла Шелкова невеликі, на мою думку. Розкажіть, хто це, чим він уславився, і які в нього активи були тут в нас в Україні? Ну, Михайло Шелков – це 59-й номер ринку в списку російського Forbes. Його активи оцінюють в 1,5 мільярда доларів. Він близький соратник такого собі Сергія Чемізова. Чемізов – це близький друг Путіна з давніх років. Чемізов очолює корпорацію «Ростех». «Ростех» виробляє 30% всього російського озброєння, щоб ви розуміли. Сам Шелков є співвласником такого собі теж корпорації військової «ВСМПО «Авісма». Ця корпорація виробляє велику кількість озброєння. Ну і саме це, в принципі, було однією з головних підстав для стягнення, що Шелков безпосередньо володіє компаніями, які виробляють зброю для Росії, тобто ну, напряму сприяють російському вторгненню, підтримують його і так далі. Тому ну, очевидно, що особи, які підтримують російську агресію, так, є прямими джерелами цієї агресії, ну, не можуть володіти жодними активами в Україні і дякуючи рішенню суду, дякуючи там Мін'юсту, який якісно підготувався, ці активи вдалося конфіскувати. А що він тут мав в Україні? Про що йдеться? Ну, безпосередньо на нього було записано там квартира в Одесі, паркомісце. На компанії, пов'язані з ним, були там декілька автомобілів, знову ж, акції цих компаній. Але ключовими активами все-таки були цей Демулінський гірничо-збагачувальний комбінат, він в Дніпропетровській області знаходиться, і він виробляє там ільменітові, рутилові концентрати, інші титановмісні руди, так, сполуки, речовини, які використовуються при виробництві, в тому числі, озброєння. Наприклад, там юристи Мін'юсту зазначали, що завдяки таким речовинам виробляються там танки Т-90М «Прорив», так, або ЗРК «Панцер», або крилаті ракети. Так? Це все озброєння на сьогодні застосовується Російською Федерацією, вона вбиває українців. І ну, володіння титановим таким важливим активом в Україні російського олігарха було неприпустимим. Більше того, знову ж, титанова галузь, вона в найближчі роки, очевидно, не буде стратегічно значна для України, тому що титан використовується всюди, там від виробництва якогось високоточного озброєння до там авіакосмічної галузі і там літакобудування. І, наприклад, Boeing і Airbus, такі великі компанії, саме використовують титан при будівництві літаків. Раніше вони цей титан закуповували в Росії, в тому числі в ВСМПО «Авісма». Так, а на сьогоднішній день вони відмовляються від російського ринку. Відповідно, цей ринок треба заміщати. А в світі ну менше 10 країн, які мають там титанові активи. Так, і Україна якраз тут могла б бути стратегічним партнером для Сполучених Штатів в галузі, яка є однією з ключових для національної безпеки США. Чи намагався цей олігарх російський якимось чином оминути такої долі? Якщо я правильно зрозумів, наша попередня спікерка, експертка, яка згадувала цей випадок, і казала, що після повномасштабного вторгнення він намагався, чи він продав взагалі, чи він намагався переоформити ці компанії там буквально за пару тисяч євро?
Ну, дійсно, за 4 дні до повномасштабного вторгнення він нібито продав, він на той час володів 75% кіпрської компанії, а ця кіпрська компанія володіла 100% Демулінського гірничо-збагачувального комбінату. І от нібито ці 75% в кіпрській компанії він продав 20 лютого громадянці України Світлані Ільтьо за 3750 євро. Так, при цьому за 2 роки до того 25% цієї компанії кіпрській, цій самій Ільтьо, він продав за понад 4 мільйони євро. Тобто виходить, що 75% було продано в рази, сотні разів дешевше, ніж 25%. Це по-перше. По-друге, на Шелкова були застосовані санкції Ради нацбезпеки і оборони ще в 2021 році. Так само були застосовані санкції на цю кіпрську компанію, яку він продавав за нібито за 4 дні до повномасштабного вторгнення, і безпосередньо на ВСМПО «Авісма», яка також володіла цими активами. Тому, знову ж, будь-який продаж активів, які заблоковані через рішення РНБО були, він, по суті, є нікчемним з точки зору українського законодавства і застосування українськими судами. Тому ми не визнавали будь-яких юридичних наслідків. І інші ознаки вказували на те, що фактично цей договір міг бути укладений заднім числом. Так, і вже по факту намагалися в березні вивести актив, розуміючи, що рано чи пізно буде конфіскація, буде стягнення цих активів, і таким чином намагалися страхуватися. Так, показав результат, що не вийшло. Хоча знову ж, в першій інстанції суд все-таки формально підійшов до такого рішення, що нібито був договір, є він підписаний, є кіпрський реєстр, де цей актив був переписаний, тому ніби ми не можемо там, боячись, мабуть, якогось майбутнього там рішення в ЄСПЛ. Але в принципі апеляційна палата Вищого антикорупційного суду дуже детально розписала, чому це було по суті ухилення від можливого застосування санкцій, і чому цей продаж за 4 дні нібито так до повномасштабного вторгнення він не визнається, і ми маємо і юридичне, так, і моральне, в принципі, право цей актив конфісковувати. Уточнюю, чи є якась сума, на яку варто орієнтуватися? Скільки оцінив, можливо, прокурори оцінили взагалі вартість, чи нема нічого? Тут не прокурори, тут саме Міністерство юстиції готує ці позови, так, після того, як РНБО застосує своїм рішенням санкції у вигляді блокування. Тут оцінка не проводиться в таких випадках. В майбутньому, от зараз, що з цим активним, так, після рішення суду, це рішення направляється в Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів має визначити управителя для таких активів. Цілком можливо, це може бути там фонд державного майна або якісь державні підприємства титанової галузі, той самий там об'єднана гірничо-хімічна компанія у нас є, так, чи там якийсь титано-магнієвий комбінат запорізький, які можуть управляти таким активом. В майбутньому такі активи можуть бути приватизовані, так, тобто виставлені на тендер там через Прозоро і куплені якимись приватними інвесторами. Вартості немає, вартість все-таки буде визначатися якраз, можливо, там при майбутній якійсь цій приватизації, але загалом майна у цього там гірничо-збагачувального комбінату на мінімум там на 10 мільйонів доларів. Але крім нього там були законфісковані інші компанії, знову ж ті самі автомобілі, квартири і так далі. Тобто, це точно десятки мільйонів доларів всіх активів, які конфіскували виключно в одного олігарха. А загалом уже рішень про конфіскацію Вищим антикорупційним судом ухвалено 12. Остання хвилинка. Добрих новин варто чекати в інших справах? Будуть? Ми чекаємо найближчим часом рішення щодо активів олігарха Дерипаски, знову всім відомого. Ключовий актив у нього – це Миколаївський глиноземний завод. Вищий антикорупційний суд в першій інстанції вже на фінальній стадії. Я думаю, за 1-2 засідання наступних буде рішення про те, що ми конфіскуємо, так, чи конфіскуємо взагалі, і в якому обсязі ці активи. Я думаю, що тут можна чекати добрих новин. Кажіть нам, як вони з'являться. Дякую вам дуже. Вадим Валько, з нами був на зв'язку юрист громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан» про конфіскацію активів російських в Україні.